Всім привіт! Дару. Якщо у вас постало питання, у що пограти, то ми як справжні гейм-дегустатори, які вже, можна сказати, розсмакували гру The Last of Us Part 1, або по-нашому останні з нас, і проходимо вже 19-ту серію, можемо з чистим серцем рекомендувати вам цю гру. Коротко про сюжет. Гра починається з того, що головний герой Джоел разом зі своєю дочкою та братом стикаються з початком невідомої епідемії у власному місті. Під час втечі від заполонивших місто інфікованих людей Джоел втрачає власну доньку від кулі солдата. Далі сюжет переносить нас на 20 років вперед у світ постапокаліпсису, який утворився, в якому Джоел, будучи контрабандистом, вимушений допомогти цикадам доправити особливу дівчинку Еллі до лабораторії цикад, щоб виготовити на основі її крові антидот від хвороби, яка заполонила весь світ. Але цей шлях виявився не таким простим, як здавалося. На шляху у героїв трапляються бандити, нові види інфікованих. Вони знаходять та втрачають нових друзів та потрапляють в різні неприємності, в яких їм ледве-ледве вдається вижити. І ось ми з Еллі та Джоелом потрапляємо в Колорадо, де знаходиться жадана лабораторія цикад. А що буде далі, ви зараз побачите. В деталях. Поїхали. Що стали до хляків? Вперед до роботи! Погнали, ми нарешті в Колорадо. Славетний штат Колорадо. Славетний він чим? Жуками. Прикольно графоні такий. Эти здания не похожи на зеркало. Ой, аж что за осень. А, это же мы шукаем здание, схожее на зеркало. Оттуда будет виден почти весь лагерь. Ну, пошла. Чем? Опа. Здоровый баран. Она про него прямо пошла? Прямо идолопоклонники. Так это же спорт. О, да. Баран спорт. Все сходится. Угу. Тупико. Тупикею щось. Подивись. А, ну це здання. Ну там дивись, там ворота спереді, вон видно закриті. Ну як воно походить? А ось все проходить. Чфік. Скільки там людей? 18, 18, 19, 20. Хава! В смысле, у цикад. 9, 10. Ми відкуди знаємо. Тут, похоже, нужна ціла команда. Я і моя команда. Молодая, что-то делаем важное. Угу. Думаешь, тут есть мои сверстники? Да, трошки заражённые. 13 человек. Эй, ты чего? О, зараз будет что-то цікаво. Побудь конём. Кончу все. Да, а то он убежит. Я быстро. Я быстро сейчас меня завали. Сейчас бежит нормально, видишь? Да, уже кто-то пытался все наладить. Нет тока. Нема. Нет тока. А, Геня, Генрик здесь. Генератор. Гейн. Тут написано. Написано, почитай. We had to, что там? Нам довелось підключити двері до генератора на горішньому поверсі. Будь ласка, користуйтеся з розумом, у нас мало бензину. Правильно, ціни на бензин космічні зараз. Він убрав ще за. Опа, що це таке? На що це похоже? О, гарна. Це напалм, синку. А як він не скрудає? Якийсь п'єзак, мабуть, там є. А, так різак теж це скрізав. П'єзак, кажу, п'єзак. А, п'єзак. Зажигалці, запальничці. Прежні дві. Так, ну, ще тут. Надо його берегти. Давай переключимося на цей піхтоліт. Піхо-піхо-піхолето. Так, поки фонарик є. Чуєш, не спіши. Все, тобі жопа. Тікай, тікай, туди заганяй, закривай двері, я туди стріляю. Блять, трошки я тупанув. Та не трошки, а нормально так. О. А що? А, це та стріляє. Вона мені помогла. Ой, патрона, патронів. Ще щось є. Так, ти включить. Перезаряжай, перезаряжай. Ого, я как пулю выделил. А, все, походу, да? Она открыла. А че не перезаряжай? А, бачишь, астронавта она хочет. А я гинекологом. Я думаю, это не Диснейна мечта стать астронавтом в такой шопе. Астронавт-гинеколог. Видишь, такая
пизда, извиняюсь. І гроші, і руки в кишені. Раз, може, так. Ай, боже. Ну давай. Майя Дейстер. Просто коли ти астронавт-гінеколог, ти поки летиш до якоїсь планети, яку будеш досліджувати, уже можеш досліджувати своїх, команду свою, яка у тебе на кораблі. А. Їхні геніталії. Я поняв, я думав, ти так, оп, о, спейс. Так, я знайшов ще 5 таблеточок, у нас, нам не вистачає ще 15. У нас там написано, так? Зможем... Тільки таблеточок? Так, ну там. О, тут всіки написи, як тарі. Куди ти поліз, блі? На лошадочку. Яку, а ворота відкриті. Я останусь мозолью. Далі серії будуть називатися Еллі та мозоль. Ну, а ти? А так як ти хочеш стати гінекологом, то мозоль буде меміжно. Ну, в дитинстві. І Вадик з ним розбереться. Я тебе вирішу. Мене змізи или мозоль? Серьезно? Ну, чушь какая, заткнись. Нет. Давай, я не буду смеяться. Ни за что. Джоэл? Джоэл хотел стать спиваком. А он морозится. Круто. А мы уже чули, что ты хочешь стать. Да, целая куча. Ну давай, проверь. Пошла. А ну, пошла. Что там под хвостом? Гля, давай за ним. Не бежите. До речі, обезьян нема хвоста, бачите? Це? Ага. Ні, є. Нема, нема. Є, це новий. Де? Ну, догони бігу. Не видела обезьян? Перший раз вижу обезьяну. Спереді себе на коняку скачу. Не видим. Может, они просто хорошо прячутся. Ага, может быть. Смотри. Шо? Цикады. О! Вижу. Це значить, вони десь... Ці гади. Хорошо. Ці гади і тут все нарисувалося. Попробуємо відкрити ворота. Давай. Сейчас вернусь. Я буду здесь. Не? Ясно. Не работа кнопочка. Щось там під... Що? Воно, Генрік. Не відкривається. Ага. Генрік, а що там підсвічує? Іди нахер. Слышиш, а не взяв той принести і тут підсвічує. Ще один генератор. А це, як ти думаєш, для чого тут стоїть? Це є тільки тупий геть зовсім. Коротше, нам треба обходити. Будь лупашиться генератор. Ти теж. Хорошо, будь обережний. О, ще 5, дивись, 10 осталось. А ти ще рухаєш ці цифри, що на втолку чи ні? Да. Нельзя матюкатися, діти, якщо його не дивитися. А ми матюкаємося, якщо нас не дивитися, так що... Мапа університетського кампусу з обвинними зонами і написами рукою. Згори по нас поля. Треба зміцнити барикади, знизу зараження зацепити. Треба укріпити всі виходи зі стадіону та книгарні. Коротше, стадіон і книгарня тупо заблоковані, я так поняв. Чи який смисл? Я вони хотів зачити. І карті? Ні. Ну так, сюжетик, щоб щось не просто так, щось, щось коротше. Щось сюди-сюди, задом вперед. Так, а що там блестіло? Показалось? Ні. О, батончик. Угу. Руку порізав і зразу. Тут, а? Тут уже пахне вафлею. А я думав, ти щось вже наробив. Опа. О, ще 5, це 5 осталось. Ми будемо такі парні. Так, в унітазі нема таблеток. А ну три. Ось тут зараз буде. Ні, тут ножниці і блокноти. О, як ти любиш. 9 лятих місяців очікувань, все одно безрезультатно. Ніхто не відповідає, на що ще консерви з їжею в столові, але їх надовго не стане. Стався випадок на барикаді в східному колі, та попри це тут усе все ще безпечно. Зграя цих створінь пробігла просто перед моїми очима. Одна була схожа на Хізер. Може, це й була Хізер, трясся. Оскільки батарейки сідають, люди тепер слухають радіо лише раз на ніч. Я забив на нього ще після останнього етеру. Минуло вже 3 клятих місяці. На що вони сподіваються? Шеріл учора шмалила, каже, без того і ніяк. Вона сильно розлютилася, коли я викинув її запаси. Не розуміє, та й все. Не може нам затьмарюватися.
свідомість. Комусь із нас доведеться вирушити в місто за припасами. Певно, то буду я. Походу, ця баба хотіла шмальнуть, да, він не дав. Бо сам украв у неї. Да, і типа викинув. Опа, стоп, папірці. Тряпочки. А тут уже чуєш, як пахне моторошністю. Угу. Долбаний спори. Він теж чує. Теж щось буде. Спори, суперечки. Не... О, це що ти можеш зробити, якщо ти габу. А нахрен. Опа. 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 Що тут студентики залишили? Опа. Болтики. 10 болтів. Студентські. 10 болтів мені в срак. Так, нам треба пригати вниз. Ні, вверх. Нам вафлет, Коля. Нам вафлет. Ні, нам у тобі. А де ж у мене другу? Я думаю, у мене 10 патронів є. Ти дежавю. О, цвіркунево. Фонарик туший. Так, у нас є бімба одна. Бач, не зря її не викинув. Сюди побіжить ще собацюра. Ну ще ж на зуб, блін, їх там багато. І ти чуєш це? Аран! Кара, ще! Боже! Робиш! Уродьор. Там палка вирала. Де він, циркун. Єбать! Так, давай. Ще бутилка он є. Зараз бери крані, кидай, потім бутилку візьми. Вони там збігуться, 13 чоловік. Ти як кинеш, я тобі кажу. Це дільна стратегія. Чуй мене. Я хоч раз тебе підвів, хоч раз. Та перший раз ось не вийшло. Ще бутилку, вон там ще підбужу. Зараз, бери. Кстати, палка ось. Як варіант. Бутилку возьми, кажу. Ну що я кинув, мені ж треба було бомбу туди закласти. Так, зараз ще кинь, вони збігуться, ще один. У нас їх двоє. Ще бросай бутилочку. Чуй мене, я тренер. І що? Дай, о, хорошо. Ой-ой-ой, ти бачиш цього куркадела? Ну йди! Та підходь ближче. Я ж дробашку я сразу знаю. Ще один цвіркун був. І один великий цвіркун. О. Є. І ще. Перед цього кінка треба мачканути. І щось кинув сам себе. А тепер ми на нього отак. О, гарабура! Зараз він тебе порве рот, я тебе говорю. О, там ще патрони були на цей. Та мені страшно. Де він? Воно він хоче. Він ще й ці спори розкидав. Давай, валяй. Попадай. Бігом біжи. Хай йде. Ні. Хай йде. А там от з цієї сторони патрони ще ці самі. Огнепальник. Оце мені аж страшно. Отут десь. Бери, курва. Я не бачу, я не бачу. Де він? А, ще на огнемете. Да. Конечно. Іди сюди, дихай. Я теж його не бачу. Ой, молодець, яким голова. Давай. Ось я отсюда. Сука, перезаряди. Сейчас кидай. Тікай, ти жду. А хто для мене? Гоника. На! Давай! На все він, по-моєму, здох. Та де ж здох? Оце ще здох. Бачиш, красний цей? Єш! Люблю запах напалму вранці. А у нього щось є вкусне, по-любому. Ножка там. А, цикадська монетка. Ось. А, це виходить, що вони цикади. Ну да. Може так. Тут написано Джо. Why God, why? Це був Джо Карпуш.
А чого іменно цикади такі здоровенні? Вони, типа, може, вони якісь... чим займались? Да, якісь ті. Розробки. Розробки. Може, це вони вообще зробили цю всю фігню? Це все заразу. Прикинь, що проти проекту. Проти правительства, короче. Так це. Вони ж з'явились, коли це почалося. А от откуда ти знав? Може, вони це все спланували? Я Вікіпедію це... читав. Може, це вийшло з-під контролю. Що, Вікіпедія вже все, не доказ, чи що? Я трошки виділив какан. Чесно. Це чую, чую. Це таке сикло, звісно. Там... Так, давай ось... рубиш. Давай зубити до роботи. Раз. Тепер у нас будуть ножниці ще. Лічильник роби ще. Ой, лічильник. Цей той роби. Нам треба 5 таблеточок, так? І цей зроби, скажи. Аптечку зроби. Аптечку? О, як там там аптечок такий? От. Аптечок багато не буває. Тости! Так. Так, що, я вже запутався, поки збіг. Кстати, бомбу нам зробити, бо бачиш, як вона бімба. О, диви, 30 етів. О, щось роби, там те щось скоче багато. Подожди, так, я думаю. У нас бімба нам зробити, диви, чпок, іще, чпок, іще, чпок, та, чигирап, а скоч зачем? Скоч ти так і не використав, кстати. Зато ножиці використав. Музичка така напрягательна. О, напрягательна чи напряжительна? Напряжительна. Жити під нею гидко, да? Так. Ляхан. Так, а слышиш, це в мене, значить, є сет тут лучок, лучано. Лучано поворот. Це той? А вдруг ще ці за угла на тебе піде дядя, що ти будеш робити з фут? Тут такий странний, як тут піде. Так би послухав. Йо! Ти думаєш? Я думаю, так. Вважаєш? Чорт! Я вже думав, хтось на нас нападе. Падік вібрірує. Оце правильно, вийшов, закрий за собою. І рот і дверь. Бо якщо такий ще тут пожмаканий монстр вилізе за мною, я в мене не хватить більше. Він не пожмака. Пожмак. Ні, так тут чесно якось не так було страшно оцей монстряк другого, як оці цвіркуни. Їх багато просто, і вони ж з першого разу тебе валять. Стяв, да? Ну трошки мокре було. Так ти срав чи стяв, чи срав і стяв? Пологе. Полог. На матні. О! О, тупа, які там двері, хотів сказати. О, вони ж... Та ти хитрошки мав. Там заражений, я цел. О. Ну, відкривай ворота. В смысле, рот відкрий? Так, а? Давай, давай. Як ти вмієш, гарно, я бачу. В останній серії, як ти вмієш. Рідь, рідь, рідь. Та, я вже професіонал. Тіба тебе теж жінка возить, да? Бо ти так собі. Я профі тілежний. Тілежний профі. Так. Леве, глянь. Що я вмію? Раз. Ти що, електрик чи що? Так. Як ти це став? Там три дирки, а ти двома попав. Так, треба знайти завод, блядь, чіп. О, оце ти мастер ще, давай, давай, а ну давай. Хлоп. І три. А? Профі. Попробуй через ворота. Ой, боже, що ти? Жми кнопку, жмакай. God damn it, son of a bitch! Open the gate right now! Давай. Отлично. Під'єм на поворотні ворот. Там, по-моєму, ніякого механізму немає, тут посадок. Хогвартс. Ну да, стей, да. Стей, стей. А прикинь би, якщо б Гаррі Поттер був зомбі. В оцій вселенной, да? Вселенной. Вселе, блядь, де ти виконав, блядь. Так не трандив сюжет. Може, вони теж. Да, вижу. Так, пахне вже керосином. Так, сюди ні, так? Да? Зором теж погано. Сліпий як кріт. Це найменше з моїх проблем. Якщо чесно, кажу вам. Но! Но! Я! Я написав. Уже темніє. Це сумно. А, це що? Це дуже сумно. Нічого. Ні? Чи? Работаємо, бо пора появиться. Бачу щось корисне. Таблет, бач? Там на що? Таблет. 5 штук, да? Наче було 5 штук і все, і ми будемо прямо здорові. Тобі треба бімби використовувати. Тебе три бімби, більше не зробиш.
Я вроде в себе. А на лошади подъедь. А она за мной сейчас пьет. Блин, это же автоматически. Как Тесла. Лошадь, да. В университете? Там не учи. Не в качестве студента. Почему? Я был молод. В общагу по бабам ходил. По бабам, по мамам. Ты был дружен? Недолго. Что случилось? Женька не выдержала. Ладно. Да я тоже не был. Перебор. Это заката, пол. Медозвон. Оп! Он тоже своих женок отправлял до Томми. Томми, проведи их там, ага. До лаборатории. 170 гривен. Так, еще какая-то палатка. Это же типа какой-то лагерь был научный, да? Ну да, как научный. Ну ты ж бачиш тут ще всяких комп'ютерів. Ти бачиш щось? Де мої лікарства? Комп'ютерів. Воно вже крышу. А ти як сняв. Хочеш, їх немає. Я хочу лікарства. Якраз, да, якраз треба 5 штук тих вонючих таблеток, а їх немає. А вони в кінці грібні. Опа, болти. А болти, опа, я хотів трапити. Дивись, теж якийсь цикадіус. Цикадіус. Ми живих-то цикад увидим? Надіюсь. Так, я не прочитав, хрен з ним. Тому це не важливо. Суть в тому, що багато цикад було серед цих учених. Значить, вони по-любому щось затіяли, якусь хрінь. Я тобі кажу, що вони по-любому причетні. Вони, тому кажеться, що вони самі ту всю заворуху учудили. Ну, може, не всі вони так, знають. Так, не спойлери. Я ж теж просто. Щось сказати. Помовчи, не знаєш, що казати. Да. Помовчи. За умно зійде. Показує, що треба туди. Значить, нам треба йти через ворот. Правильно? Ел. Логіку. Треба шукати інший шлях. Заржавело. Інший шлях. Нужно йти в обход. Може, перелізем? Ну, я переліз би, якщо він перелазив. Подожди. О, це ж твоя спеціалізація. Опа, а що це? Це ж твоя спеціалізація. А, бак! Так, подожди, куди його підсунути? Ну перелізти, ти чуєш? А-а-а-а. Не L, не мало. Так, зараз трохи по бачкам будемо. Ну це нас тобі ВТБ сидить, не подивись, як ти тут вибираєш. Ні, ну там я не джойстиком це роблю, ти за калібом. В смісті, там між штанах там. А є ускорено? Нема. Надіюсь, не діє клавіша прискорено. Бігати? Да, бих ты спалка. О, все, бежи, бежи, бежи. Ой-ой-ой. Open up, open up. Ну и так сойдет. Так, ну тоді ж показував, що надо наверх. Не, вона шугається його. Шугарин. Він як вип'є таке творить. Ага, я бачу. Так, так це вже є лабораторія, да? Ну так то так. Так то так, но не то не? Не то не. Ти зрозумів. Тікай від неї, тікай. Стоп, стоп, треба по проводам, ти поняв? Дивись, що провода кудись водив. Це як генератор. Це як підказ. Я це опять это будеш трикати, да? Забрались. Джоела буде кликукати, то Джоела електрик. 100%. Узких того. Спасибо. Узких проходов. Ну, що тут? О. Гінеколог, як ти любиш вузькі проходи. Ну, бувають і широкі, звісно. Зараз оскорбив професію гінеколог, розумієш? Ні, чого? Зараз якийсь гінеколог сидів, не здивився, такий, не такий. Все, виключив. Особливо той, отут, отой, що зліва, справа на екрані. Ото що, ото що погано в цих сторонах. Орієнтується. Опа. Столик. Що нам не покращити? Вогнемет можна покращити? Речі. Все. Ну, не сильно так, щоб гнулося. Давай, допустим. Що там потрібно? Дивись, ми можемо швидкість перезаряджання, взагалі не цікаво. Або що ти нічого? Дальність більше, оце мені нравиться. Ну, а у нас немає нічого, плоскожубці, чи що? Ні. А що у нас немає, подивіться? У нас все, а, все. Що? Нам треба 4. А, 4. Бо... Можемо таку швидкість, це нас не цікаво. Ми, хлопці, потихеньку можемо почекати. Да, жінки нас люблять. Що у нас по цьому самострілку? Дивись, швидкість перезаряджання, не цікавить. Дальність цікавить? Ні, нема, це не нема за що. Ти бачиш, я тобі вже 10, 13 мільйонів серію кажу, там де ключі, ти можеш покращувати. Слышь, ємність цього пістолета, почему? Не, це не хватає, я скажу. А ні, а ну. Швидкість, дивись, віддача, ємність, дивись, фенберенкенг. І на той сверкун теж, з прицелу.
О, так, а секрет? Так може ще й його можна? А я думаю, що хва. Там буде ще є прикольна штука. А ну що ще? Туди, туди. Це що постріляється? А це взагалі... Прикосилися на цьому. Менше віддасть, вже розжарює. О, це теж розкрит. Ну це типа точно все. Ні, наоборот, він же дробаш більше буде брати. Не? Ну і менше. Ну коротше, краще 100%. Ти ж покращиш? Так, ладно, давай цей пехіль тобі. Він теж мощний. Но в нього мало патронів, всього одного заряду. А ти нічого не можеш зробити. Боєприпаси можуть пробувати бронежилети можна, а ємність не хватає. Тут я не бачу сенсу. Може швидкість перезаряджання тобі? Кстати, да. Ну тоді хоч буде швидше його передюрнути. Ну не так прям швидше, як я показував. А швидкі ємність дробовика можна підняти? Самооцінку можна підняти? Це без варіантів, це надо психова. Дивися, це тут є дробаш. Це последній буде дробаш, і все, має принципі, там блоків вже нема. Дивись, далі це прям персик для дробовика. Ємність теж персик. У нас на 30 блоків, у нас всього 44. Тобто нам треба вибрати або дальність, або ємність. Що ти думаєш? Я думаю, так, що як патронів нема, то лучше дальність. Тобто моя думка так. Ну, мені нічого не варто. Я пішов усе, поки. Ти як нас радів в мені, оце тебе послух. І неприємної толку немає. Ай, дідів. Давай вже виходь. Я все поки тут поковиряюся, вже забуваю, куди я йшов. Ти щас потеряюсь, дивись. Понаблюдай себе. Ти отак от в комнату заходиш, такий... А, ти в туалет зайшов. Ні, ну в туалет, поки, слава Богу, поки, ти... Поки пітається, вже не знаю, куди йти. Куди бумажку викидати. Слышиш, усе ще болти спеціально. Так бери давай. 25 болтів, ти ж можеш щось робити. Там глядачі скажуть, що цей Вадик, ну тільки все рівно... Ну що ти глядачі? Покращує всю гру. Я дуже скажу. Покращує гру, але гра ж не покращується. Так, ладно. Так, ладно, говори. Ти хотів ще. Так, ми ємність, так? Ємність, ні. Плюс один. До нас остається 9 болтів. Не про що. Ну все, тепер у мене є нормальний. Людський. Шотган. Шотган? Шотган. Які там? Які у нього бувають фірми? Шотгані. Ти не про... Не про це. Nike, може? Ні? Там диви. І тебе не вистачає ще одного. Це ж Nike, ти що бачив дробовик Nike? А? Remington, о, я спомнив. Winchester, оце ж вся фігня. Глянь, тут стільки шкафів всяких. Chester, сигарки такі були. А Winchester, це типу... Побіждаючий. Це коли ти з цигарками побідив. А, я думав там зап... П'ять кольос! You have 95 supplements pressed to open. О, щось тобі каже, ти роби. Ти бачиш? Щось тобі каже, роби. Я йому кажу, ніхіра. Напишіть в коментарях, скільки раз Коля за всі серії сказав роби щось. У мене поставлено монтажі лічильничок. Блін, ні, ще 5 не вистачає. Як так? Ну. А я не знаю, було, я так вважаю, як було. Так, ти стелю викинь, тому що ти пишеш до цієї писюлі. Опа, глянь, вона тут уже лаз. Опа. О, тут зараз буде 5, я тобі кажу. Ножиці. Вибухівка і болти. Так, вибухівку на... У мене вибухівки там 3 штуки. Так, використовую. Я ж не можу робити, да? Ні, використовуєш, ти кажу. Сразу, тільки бачиш Елі, сразу в неї кидає. А тут це от сюди? Це якась випад на вулицю. Та ні, ти отак обходив. Йохо! Цікади! Я всрався. Лікарство само прийшло. Больна, щас вилізе. А ні. Слышите? Подыши. Давай потише, пока не ясно, что происходит. Правильная мысль. Единственная правильная за всю игру. Стоп, а це ж. Книжка. Ой, блин. Я так хотів, що ти не побачив. Ля-ля-ля, давай. А чо він не читає? Фигня какая-то. Тут всякая медицинская хрень. Так странно. Похоже, они собрали манатки и скрылись. Может, не все. Держись рядом. Рядом, Песи. Короче, тут уже більше нічого немає. Я так понял, звук був зверху. Кажи, держись вверх. Рядом пішла. Вона правильно йде. Так їй не надо ряд держати. Ти чув вообще? Команд. Собак. Сейчас її уб'ють, короче, і гра закончиться. Закінчиться. Так, не бачу нічого. Було. Куди вона? Чого вона пішла сюди? Та тому що їй все одно, вона тебе в хір не ставить. Зробись нещо. Ти мене уважаєш. Закрито все. Та як закрито? Ні, це відео включили. А, це я підождав, поки воно відкриє, а він сам уже все неспроможний. Клубов нет. Это хорошо, да? І погано. Якщо узнаємо, куди вони ушли. Якщо Дон, бери, і Сенат. Там так, заміни. Ти бачиш усе ці? Дроти? Дроти йдуть, жовті. Дроти в роти.
Я так вырежу. Оливер, оптикон. Раз. Давай, Коля. Что, Коля, ты на джойстике, ты голова. Я нажимаю селекс. Селекс. О, дивись, еще 5 лишних. Ты висіка мене аж так завернулася. А если оно было по спиралечке? Стоп, стоп, ищи что-то. Встань, Джоэл, не вставай перед, на коліна перед цією бабою. И перед мунтяном только можешь встать на коліна. Да, коли, як там он кажет? Помазание. О, помазание. Помазание прийшло. Так, давай подратами. Стоп, шкафчик. Что? Что мы сделаем? Подратаем. Моя жизнь, як по дроті ходьба. Слышишь, Так, ты... тебе надо той волыны стрелять. Куда их много там. И кидать сразу цей. Если что вдруг, я тебе сказал, что робить. Это мафлецкая волына. Да ладно. Послухаю тебя. Так просто. Ты же и покраще. Кто-то там сделал. Что это ты? Телефончик. Тебе теперь надо читать. Опять напали зараженные. Погибли еще 2 охранника. Эти кретины устраивают очередное совещание на тему безопасности лаборатории. Здесь же все наше оборудование. У меня наушники отходят, я не чую. Так я все чую, а вот именно... Значит, тебе один канал, Рома. Значит, оно отходит. А, потому что я дебил, и у меня тут провод отходил. Так, что же оно там дзинькало, слышишь? Снак вылез какая-то хрень на меня, а я не готов. О, прям, как не надо, пошла жара по колесам. Так, кому? Так это ж... Нарколаборатория. Так, бутылку тоже. Сейчас кого-то побачишь, кидай бутылку. Давай кирпич. Так кидай, а потом... Элочка уже тут. А. Элочка! Уезжаем в Гагры. В Гагры. А, вони поїдуть... Они в Гагу. Ні, вони поїдуть в Гагу. Що це таке? Только не Олочка, а Володя. Володячка. Місіс Олександр. Картошкою поїде. А можна в тюрму картошку? Сраки тільки, да, наверное? Так, ну що, що, що? Картошку? О. Ящики везде, да. Та. А і тебе гамно, а ні? Три револьчика. Кстати, револьчик я давно не пользовал. Наверное, там уже патроны на собирались. Кстати, да. О, Терезы. Все. Все. Ты что, шумы? Да. Там вентилятор. Не, мне почулось, как будто генератор. А, генератор, конечно, шумы. Видишь, свет. Так, подожди, свет тоже где? Это генератор есть, значит, надо идти до генератора. Зачем? Навіщо? Одни кирпичи тут. Да какая цель вообще? До генератора прийти? Ну, значит, там люди. Яка ціль до генератора? Де ти таке читав? Ні, я кажу, ми, якщо прийдемо до генератора, ми побачимо людей. А хто ж його завів же? Так може він завів? Це записочка, кстати. А ні, це якось. Ти бачив щось там? Рентгенський знімок грибкових наростів у мозку пацієнта. О, це ж це типу, скажи, циркун, циркун, циркута. Це циркун початок рентгену. Початок кукурузний. О, мапу! А, є хвост. Оце вони і шуміли. Не щелкули. Да, никаких цикад. Может, в результате эксперимента они стали макаками? Будем искать что-нибудь найдем. Все жар. Цікаво, цікаво. Ні, я боявся, щоб ці мапи, поняв, якісь будуть теж заражені. Вони ж ну, шустрі, вони будуть нас валити. О, сюди. Синенькі. 4 ящика оборудования повністю готові к отправке. Ти утішив внизу. 4 ящика. Тепер важний вопрос, що делать з вами, ребята. Руководство велит уничтожить заражених особей. А я ось що скажу. Пошли в жопу. Ви жертвуєте ради нас жизнью, так? Значит, вы заслужили свободу. Эй, полегче! А, черт! Короче, он его грызунул. Что? Понял, мапы, они походу заражены, но... Сейчас. Господи, кретин.
Хорошо, что мы не стали злить макак. Он не сказал, куда они ушли. Да, я не понимаю, макаки заражені, а чого вони не превращають? Вони просто переносчики. Так буває. А, ну по суті, ми весь же фільм дивились, там собаки були, животних, ну, не буває заражень. Всі були. Були вони заражені. Собаки? Оті, де. Ні. Оті, що ми зустрічали, вони просто побігали і все. І шарик же на водокачки отам. Та він мертвий. На гідростан. Что за чувак все время разные диктофоны везде оставлял? Ты не знаешь? Если вы ищете цикады, их здесь нет. Мы уж поняли. Я мертв. Или вот-вот буду. Есть время подумать. Были годы, когда казалось, мы занимаемся полной хер... Хватит, с меня довольно. Давай. Ищите остальных, так они вернулись в больницу Девы Марии в Солт-Лейк-Сити. Там и сидят. Пытаются спасти мир. Удачи им. Ты знаешь, где это? Сам город знаю. Далеко? Ну, не близко, если верхом. Что? Цикады? Пригнись! Это что за уроды? Неважно. Мы знаем, куда идти. Сваливаем отсюда. Ой-ой-ой, это уже все пошло. Так, что, нам, короче, мы узнали, что надо якусь там... Солт-Лейк-Сити. Солт-Лейк-Сити, якась там больница Марии, они там сидят. Все, тут нам уже, по сути, нихера не надо, я так понимаю? Нам надо валить, тупо... на машину найти. Тупо надо выйти отсюда, да? Угу, назад. А нам сейчас не поможут. Макаки поможут. Ух ты! Ты что, топором тебе валю? Ты что ты робишь там что-то? Обтекаем. У него сокира, кстати, до речи. Я не ожидал такого поворота. Да як він там кричит? На, это еще поворот. О, як ты... Ты специально отлик его? Давай. У меня же была эта палка, короче, заряжена. Да я понял, но это такие присели. Еще одну? Ну, ты... А, так у меня теперь жизни просто больше, но я не могу... Аптечку надо щось зробити. Ти херово. Ні, там у нього там сокира у нього лежить. Ти чувак. Так, ну не обов'язково його бросати. Ну то ви ще вон то твоє... О, сокира, це круто. Так, ну сокира це хорошо, на дробових завжди лучше. Просто як він мене спалив? А що то красне там? Де? Ну. А то вони кидають ракети, поняв? Ракети. Калібр? Давай перейдемо на цвіркуна. Ну його так називають, не знаю чого. Сверчок. Це все то з людьми в чорному, поняв? А, так там... він маленький був, а це те здорово. О, лавочка. Ууу, Вадик, я бачу, ти прокачався. Але я не бачу, куди стріляти. А, це в нас стріляє, думаю, хто стріляє. Ліп покер, зачем нам покриватися? Так, воно якось обіде, я тобі кажу. Обіде? Воно він вже там долазе? Ні. Мій гранат, у тебе є граната, мать твою. І сказав, використовую. Використовую, курка. Бачу, Ну кинь, от що ти там двоїх уб'єш зразу? А? Ще буде, да? Та, хороший пих. У мене патрони не кончили. Сейчас я его подберу. Так, патроны мне не дают, поле. Сейчас забудь. Он, назад, один. Назад. Get back. Он все. А ну давай, вылазь. Курва. Он тебя может бить, кстати. А нет. Я тебе ще не слухав убити, я вже почав оббігати. Вольно. По джойстику отдаю.
Пакира не надо. Сейчас мене хтось вальне, я тебе говорю. Спускайся вниз. Ти десь когось бачиш? Ні, бери дроба. Так, мені надай дробаш? Ну я думаю, да, ти ж. Та ні, ти нормально валить. Просто що він, коли толпа, його заряджає. Ну а я тебе дробаш. Кинь туда гранат и на ней подерёшься. Так, по-любому тут... О, всё. Ты выпускай гранат. Ублюдок. Стрёмный, блин, ты оранжевый. Дэвид. Кто? Ну, кто-то ещё есть. А, Элли? Чувак, ты боишься своей тени. Это страшно. Може аптечечку допомогти? Ну, не, не. Кстати, зроби аптечку. Так, і зробити, та одну. Смотри в оба! Ясно! Все. У мене одна аптечечка тільки. Оно. Оно. Один патрон. Ну, міняй. Уже вистрілив. О, Вінчеро. Перезаразеро. Перезаразеро. Опять же зарядный. А не шести. Я ж кажу шести. Ах ты, сам бич! Так, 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 стой, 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 стой! Посильнее жми, вот так. О, ты его... Да не, нормально. На! Ай-яй-яй! О, фак! Так ты что, все ему вафли? Ой, мне ж больно стало. Черт. Господи. Помилуй. Так це йому вафля виходить, а? Ну все, пока, Джоел. Блін, а там ще ми... Ми на чуваки ага. Ще. А ти той чого? Що мені робити? Тікай! Що? Уходи! О, молодець. Тепер тяни, Елі. Ладно. Не тяни резину, Елі. Давай, готов? Раз, два, три! Тяни! Где чертова лошадь? Конюшня. Бля, він тепер, короче, оружие не переключается, диви. Аптечку він тоже не сможет собрать. Дай ему уже все. Окей. А як мені? Мені ще же в чуваки будуть нападати по-любому. Ну, так, Елі, ти учив, що зрячиш? Джоел, как дела? Ах, хорошо. Я с окном справишься? В смысле, вставить, а тут ново. Сколько коштует работа? Ну так с ним справишься. Господи. Двигай, двигай! Твит, ай-яй-яй. Я тебя... Ну ты можешь сидеть? Не, я вообще ничего не могу. Выходи сам. Так, оставайся здесь. Я сбоку зайду. Эли, черт. Ты убил моих ребят, падла. И тебя убью. Не хочешь по-хорошему, нет. Будет по-плохому. Давай. Ну, а так ты непогано. Лабатюра, больше за трандил. Всегда, я говорю, трандить ничего не стоит. Ух ты. Нужно тебя вытащить. Давай, мало тягни. Нормально. Нет, Джоэл, ни хрена. Пошли. Тебе важко не бачиш. Не йде. Не притворяйся. Двигай. Ой, щось погано. Просто він вообще там є. Ти бачиш субтитри українські? Здесь никого. О, швидше, що? Переходять плавно в англійський. Ну це ж детально. Скул. Фонарик є? Все, отлично. Вообще так ничего держать. А то не фонарик, то тобі весь как крышка прийшла. Давай, опирайся на меня. Нет. Идти можешь? Да. Це напряжденочка. Мать твою. Пока скучненько іде, так можна щось розбавити. Вперед! Вон виход! Уже, уже давай. Давай, уже близько! Іди на як... світло! А ну як він зараз буде бігти? Сильно, не? Ой, єлі-єлі. Джоел! Сзади! Что? О!
чуваки якісь. Берегись! О, чорт! Ей. О, чорт! Ах ти, сучка! Уїжджай! Ооо! Пішов. Після удара труби, я б думав, вже не став би. Вставай! Клади руку на плечо. Я думав, їх там багато. Так, пошли. Ну, 20 теж нема. А ну що там, патрончики є? Це їй повезло, що вони... Клянусь Богом. Дебіли. Я тебя вытащу. Це теж, безоружно. Ти мені ще споєш. Ну да. Любіщ. Ну, вакно ще. Жди здесь. Я открою дверь. А, це дверь. Не спеши. Так, а що ж жди здесь? А хто йому зашиє дирку? Давай. Шовуті. Ну, аж кого-то валить. Він ж загнається. Ну, це їм повезло, що вони можуть... Есть якась медоборудия. Понял. А, лошадку уже украли. Цей жол не нужен вообще, а си хвали. Иди коня. Так. А він хотів уже лошадь украсти, коняку, да? Угу. Ты же и съесть ты можешь. Или уехать. Залезешь? Ну, ми на хлібні м'якуші так звузилися. Ой, що було, так. Кажись, ушли. Джоел? Джоел? Чорт. Джоел, ну-ка. Вставай, вставай. Скажи, що делать. Давай! Ну вставай ти! Джоел! Ось і закінчилась 19-та серія. Все. Не встигли ми розпрощатися з Томмі, як ми вже були в Колорадо, знайшли лабораторію. І що ви думаєте, ми знайшли там цикад? Ніхіра ми там не знайшли. Ми знайшли там багато бандитів і ще кучу проблем. Але ми в диктофоні прослухали, що нам потрібно прямувати в Солт-Лейк-Сіті, іначе там є люди з обладнанням, які допоможуть нам зробити вакцину. Але щось трошечки пішло не так, як каже пан Стерненко. Що-то пішло не так, і Джоел наткнувся на арматурину і ледве не здох. А чи здох він чи ні, ми ще й не знаємо, тому що це буде аж в 20-й серії. Так. Так. Еллі дуже намагалася врятувати Джоела, вела його до самого кінця, але що буде далі, невідомо. Відомо тільки те, що ігра буде набирати оберти. Оберти, оберти і стане іще краще і цікавіше. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і любіть нас, бо ми вас любимо. І далі буде дуже цікаво. Я клянусь. Всім пока, до наступних серій.